маленькі діти, і знаємо, що свої штаби розгорнув Червоний Хрест, надає їм допомогу. Ось бачимо валізи, просто ось такий табір, так можна сказати, із валіз облаштували. Бачимо, вони вже там і речі порозставляли, і от очікують, так, і поки не розходяться. Ми будемо стежити, звичайно, і далі за ситуацією на північних кордонах України в контексті настання і наближення юдейського Нового року, і будемо, звичайно, інформувати наших глядачів. Ну, а зараз перейдемо до справи підраховування грошей найбагатших українців. Так от, багаті і надалі багатіють. Видання «Фокус» опублікувало рейтинг 100 найзаможніших українців. Зазначу, що за рік їхній сукупний капітал зріс майже на 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Ну а очолив грошові перегони вже вкотре Рінат Ахметов. За підсумками 2019-го його статки становлять понад 7 мільярдів доларів. Далі з величезним відставанням йдуть, відповідно, Віктор Пінчук, в нього майже 2,5 мільярди, Дмитро Фірташ – 1,8 мільярда, Вадим Новинський – понад 1,5 мільярда доларів. Ну а замикає чільну п'ятірку п'ятий президент України Петро Порошенко – 1,340 мільярда доларів. Далі в рейтингу розташувалися подружжя Герех, Віктор Медведчук, Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов та Володимир Костельман. Загалом у руках перших 10 фігурантів рейтингу майже 20 мільярдів доларів США. Ну і з нами на зв'язку є політичний та економічний експерт Інституту Гроуфорда Валерій Клочок. Пане Валерію, доброго дня. Вітаємо вас в етері четвертого. Вітаю студію, вітаю глядачів. Як ви сприймаєте от топ-10 найбагатших українців? Яку динаміку відслідковуєте? Хто здобув, а хто втратив за 2019 рік? Ну, загалом динаміка відсутня. Вона, якщо брати загальну картину, то стала. Сталі люди залишаються при своїх сталих статках, які вони трохи збільшують. Звичайно, цей рейтинг потрапив, там випадає хіба що п'ятий президент пан Порошенко. А решта ситуації, вона фактично незмінна. Товстосуми все-таки зберігають можливість свої статки зберігати, вибачте за тавтологію, вони їх трохи там, ну, не те, що примножують, а додають до них. Але це говорить про те, що їм вдається домовлятися з владою, про те, щоб свої інтереси бізнесові були захищені максимально саме на рівні закону. Це, я думаю, саме в цьому ключі нам варто говорити і оцінювати те, що, власне, відбувається. Тому що, як ви дуже слушно зауважили сьогодні, то на першому місці пан Ахметов, який має величезний капітал саме на енергетичному, металургійному та медійному ринку. І, як правило, ну, точніше, ці всі ринки, вони доволі специфічні, тому що в енергетиці відбуваються постійні війни. Пан Ахметов дуже має великий вплив саме на формування електричної енергії з тепла. Звичайно, вона не є визначальною, але та законодавча база, яка йому дозволяє все-таки продавати за високими цінами вироблену електроенергію в порівнянні із тією самою атомною, дає йому можливість збільшувати свої статки. В нього доволі потужний інтерес саме металургійній галузі, яка є експортно орієнтована. Це вказує на те, що все-таки у нас недостатньо розвивається власне виробництво. Ніхто не заборонятиме, звичайно, займатися експортом, але треба якось стимулювати, щоб попит у нас був більший на цю продукцію саме в Україні. І третій момент – медійний ринок. Звісно, ну, медійна присутність Ахметова, вона давня, да, і телеканал «Україна» фактично, він є одним із лідерів сьогодні на медійному ринку. Тому, дійсно, це все дозволяє йому статки мати доволі серйозні. А стосовно решта бізнесменів, які присутні тут, то вони в абсолютній більшість своїй пов'язані з владою, і це вказує на те, що допоки у нас будуть олігархи і такі дуже величезні багатії з великої літери, дійсно, мати свої інтереси лобіювати в політиці, лобіювати їх через політику, то говорити про якийсь інший перерозподіл капіталу, про який ви, власне, дуже слушно зауважили. Я для глядачів, просто для научності скажу, що от ці товстосуми, про яких ви сказали, і статок в 20 мільярдів доларів, це приблизно шоста частина всього ВВП країни. Тобто це, ну, доволі багато, звичайно, величезні статки. Але разом з тим це говорить про те, що не те, що їх статки потрібно зменшувати, так, цих багатіїв, а треба збільшувати ВВП.
і тоді відносна ставка до номінального ВВП, вона, звісно, буде меншою. Більше грошова маса більше буде обертатися в простих людей, буде збільшувати просорок середнього класу, тому є над чим думати, про що працювати, але це таке, знаєте, більше констатація того факту, що Україна практично нікуди не рухається. Тому про якусь динаміку говорити надто складно. Ну і крім того, ще звертають експерти увагу на те, що достатньо просів досить відчутно, хоча й не критично, бізнесмен Ігор Коломойський. Як вам здається, от він нині на 8-й позиції, так роки 2-3 тому він точно входив би до першої п'ятірки, ну а можливо й до першої трійки. Як вам здається, чи не є причиною того, що статки Коломойського дещо стискаються на тлі зростання інших бізнесменів українських, наслідком, можливо, холодних стосунків з президентом Зеленським і деяких рішень Ради Верховної, зокрема, які йдуть в розріз з інтересами цього бізнесмена і олігарха? Ну так, я з вами погоджуюсь. Можна до певної міри говорити, що Коломойський збіднів саме через ті причини, про які ви сказали, але і є ще інша причина того, що Коломойський втрачає свої кошти. Це його доволі величезний кейс, який знаходиться в судах. Тому що ми знаємо, що проти нього порушена кримінальна справа і не одна у Сполучених Штатах Америки стосовно нечесної конкуренції, скуповування нерухомості та відмивання грошей саме Приватбанку. Таких судів і в Україні чимало, частину з них Національний банк уже відкликав. Ну і от для прикладу того, що доволі все не так просто, я в цій частині можу вам навести такий класичний кейс із Приватбанком, до якого мають відношення як вкладники, саме цікавий момент, родина Суркісів, яким сьогодні за рішенням суду потрібно виплатити суму в розмірі 350 мільйонів доларів. Це депозит, який вони виграли сьогодні. Ця справа знаходиться в касаційній інстанції, і дійсно там можливо якийсь буде перегляд цієї справи. Це дійсно дуже пов'язані речі, тому що і цей кейс доволі цікавий. Я хотів би буквально два слова про нього з вашого дозволу сказати, тому що гроші, які винні Коломойського банк, фактично Приватбанк, а вже нині націоналізований Приватбанк сім'ї Суркісів, вони є у державному банку цьому і сьогодні знаходяться на Кіпрі. І за рішенням суду місцевого ці гроші в будь-який момент можуть бути повернуті їм в Україну. Це гроші, які абсолютно не мають ніякого відношення до націоналізації чи ще до чогось, а просто свого часу рішеннями, незрозумілих рішенням судів, було встановлено так, що Суркіси, як звичайні не акціонери банку, наголошую, а вкладники банку, просто втратили ці гроші через те, що їх там визнали пов'язаними з Коломойським, про якого ми, власне, говоримо, особами. Це така показова річ, яка вказує на те, що саме через такі судові тяганини і небезпідставні часом звинувачення до Коломойського він втрачає свої статки. Натомість наша судова система, вона і наша влада, бо тут дуже такий цікавий момент, вона вчиняє якось по-своєму. Ну, для прикладу, буквально минулого тижня був зареєстрований законопроект, ініційований Міністерством юстиції, а його зареєстрував народний депутат для того, щоб прискорити процедуру внесення до парламенту, який забороняє виконувати рішення судів, от саме стосовно сім'ї Суркісів, про що я, власне, говорив, і має на меті заборонити